Гарного настрою, гарну суботу, всіх вітаю. Ми в ВІДЬМАКу. Боже, привіталась, наче витягла на вору мішок з картоплею. Ну, якось так, да. Якісь важкі дні, важкий тиждень, важкий місяць, важкий рік. Ай, ну добре. Навіть не один. Сьогодні у нас відьмачі проблеми. Які в нас відьмачі проблеми чи відьмачі справи? По-перше, мені треба подивитись, чи немає для мене кращого спорядження. А по-друге, нас чекає зустріч з Кірою Мец, яка дуже ласкаво припрошувала, можливо, навіть якийсь романтиків, а може і не романтиків. Ну, подивимось. Так, подивимось спочатку на інвентар. Значить, минулого разу я змінила свої обладуночки, і вони мені дуже подобаються. А от на мечі треба було поглянути. А, точно, я змінила сталевий меч. У мене тепер 1000 квітів. Мабуть, квіти. Мабуть, тут про квіти йдеться, а не про кольори. Я так собі думаю. Бо кольорів тут небагато. А квіти, то може якесь лицарство чи щось. Так, і ще в мене є застарілий меч срібний, який вже... який все ще трошки потужніший, ніж сталевий меч. І питання в тому, чи можу я собі дозволити якийсь більш хороший меч, чи в кого його можна зробити. Так, і торби в мене 30 ваги дають і 20 енергії. Так, отже, треба подивитися в когось. Тут серед вас хтось робить мечі чи ні? Ну, я знаю, там гном є, робить... Що він робить? Обладунки він, мабуть, робить. Мечі він, скоріш за все, не робить, але я собі будую. Точно, це питання. Щоб вже не смикатись. А потім можна поїхати. І так, треба, мабуть, помедитувати годиночку. Медитація це N. Точно. Годиночку. А, я думала, і здоров'я відновиться, та ж ні. Думала зекономити таким чином харчі. Доведеться таке сире м'ясо нажовувати. Отак дядько робить на фоні. Да, тільки обладунки. А чому ти тільки обладунки робиш? От чому? Бувай. So long. А що по мапі? Я ж наче в якомусь селі бачила і не тільки обладуночника. Глинник. Точило і точило. 2 точила. Точило. Верстак. Бронника. О, коваль! Великі сучки. Так, і мені Акера, Кіра якраз вона по дорозі, тому ми якраз поїдемо туди, куди треба. Хорошо. Коня мені. Ні. Це, знаєте, це в ТСО дуже логічний прикликання коня. Хорс на букву H. Хорс це кінь. І в тебе вже є кінь. Можна кудись їхати. А в інших іграх, як ото, наприклад, Асасіни чи Відьмаки, чомусь треба X тиснути. Нелогічна штука. Geralt, don't fight for О, я думала, що тут вже є. А чого ж ти їдь? Я не можу повернути.
got their asses whipped like a Novigrad whore. I'm surprised they tried to dance with Witcher. Bloody You are the There mercy. against the You are the dark, solace. stormy You are the sky, joy. Death, the severe master, will invite you to dance. Could use some hair of the hound. Got any vodka? Whoa! Не ти. Ever eaten tree bark? Me. Come on, gents. Do it О, quick. точно, це той, який дуже рекламував свої. Yeah? А цей теж на Got this коваля. diagram. Think you can forge the weapon? Оу. Ні, такий схожий. Так, добре, що тут є? Окрім компонентів, срібні мечі. 12 рівень, в мене 7. У мене немає нічого проміжкового, тобто мені треба качатися, якщо я хочу щось. А я дуже розраховувала на те, що таки зможу собі щось поліпшити. Отак. So long. Бігати мені ще й бігати з цим мечем. Довго й довго. О, тут якась цікавинка по дорозі. Щось ти не поспішала. Come on, Roach. Коняка не поспішака. Вороги — це оці дядьки, бандити 7-го рівня. О, ти думаєш, що я отак буду з ними? А що в мене? Чекай. Їхні. Збереження зараз недоступне. Чи побитися з ними, чи ліпше не треба. Ну ті двоє диви. Try me. Don't let him catch his breath! Красиво.
Диви, повертаються. А, я кролів засмажила заразом. Oh, you're fucked. Один. І другий. Яке slow motion. Це я все позабираю. А ну, в налаштуваннях, мабуть, ігровий процес. Ха. Переконали, що не можна так виставити. О, я тепер ще й на інші коняці можу проїхатись. А яка з них моя? Оце. Переконала, що не можна гуртувати лут в одному корпусі, щоб не тлубати всі підряд. Це так довго. І вони дуже зливаються з травою. Треба дивитись на карту, на мапу, на ті хрестики червоні. Так виходить, що пів гри в Відьмаку я проводжу на те за тим, щоб дивитися маленьке віконечко. The rats, why did he need them? Bloody rodents. Better to have stuffed them with a poison or crushed them into a pulp with a shovel, but no. Did you see what he did with them? Kira, what are you doing? Geralt. You gave me quite a start. But nay, the Magi says bring me rats and healthy ones. Not something the cat dragged in. This the lamp from the elf's hideout? And what's this about rats? Nothing important. I'll explain later. Now tell me, to what do I owe the pleasure? Mentioned you wanted something from me. I did, and still do. The cursed isle on Lake Windammer, you've heard of it, I'm sure. The local peasants mumble incessantly about it, about the wraiths that haunt it. They claim none who go there return. How'd it come to be cursed? That's what I don't know. I must break this spell, yet I've been unable to identify its source. Gotta know something. Scraps. The curse is somehow linked to the tower where Serard, the lord of these lands, took refuge when Nilfgaard invaded. Claims in the village are that peasants, desperate of hunger, sailed to Fyke Isle to beg for food. Met their end there. It was a massacre. So, will you please help me lift this curse? You're so good at these things. Why are you so intent on this? I'm not, the local peasantry is. The Isle, miss, you've got to lift the charm. You're a good witch, a great witch. There's no end to it. Uh-huh. See, I thought you didn't care for the locals. The great witch you are. I failed to lift the curse, and they could conclude I'm not so great. Not enough to conceal me from the witch hunters and risk getting sent to the gallows themselves. What others think. Your image. That's all you care about. The point is, listen,
I didn't flee to these wilds just to stupidly get caught because some boar with grit under his fingernails grows annoyed with me. So the peasants who went to the island for food, this lord had them murdered? The villagers say he had them poisoned. A real gentleman. Well, I never met him. But he certainly didn't seem such a cruel man, judging by what a mage from the Isle told me. A mage lived on the island? Did you know him? Where is he now? We were friends. Sadly, he died that day as well. Very few survived. Yet even those who escaped the Isle soon suffered agonizing deaths. Strangely, they did not seem to have been poisoned. All right, I'll help. I knew you'd find it irresistible. Naturally, you'll need to sail to Kyle. Fine. What then? Well, the spirits who wander the Isle, you must establish a rapport with them. Don't know how, but they could point us in the direction of the curse's source. Think they'll be willing to chat? Of course, provided you take my magic lamp with you. I shall let you keep it afterwards in appreciation. You'll find it quite useful, I'm sure. Can't you just come with me? I tried to go to Kyle once. Thought my head would burst, the curse's magic was so strong. Nice of you to send me there. I experienced an acute nasal hemorrhage. You stand to endure a wobble of your medallion at most. At Aretusa, they trained me to detect even the subtlest magic pulses. This was like getting smacked across my haunches with a grain flail. Funny. Thought you'd go in for that sort of thing. Take my boat. I left it on the lake shore near the village. Should be fit to use. Provided rot hasn't eaten it, as it seems to eat everything here. How's the lamp actually work? I mean, do I just rub it, or do I have to do something, magical? You needn't even rub. Just place it where you find bones and hear whispers. I suppose I should warn you. It might not be the most pleasant experience. Figured as much. Tell you all about it later. Maybe skip the drastic bits. You'll need to do neither. I'll give you a Xenovox. It's a bauble that will let us speak over some distance. You will tell me what you see, and I shall tell you what to do and look for. Never heard of a Xenovox. It works just like a megascope, but is far more portable. Think of it as a magic box that talks. They hard to build? Extremely. That's why they're so rare. I certainly couldn't build anything like it. So no chance these Xenovoxes will catch on with every mage using one? Not the slightest. So where'd you get the Xenovox? Found it in the mine along with the lamp. Thought it was part of the lamp at first. Didn't realize what I'd actually found until later. Think it belonged to the elven mage? Clearly. And I didn't even know the elves used them. I need to know anything else before I go? No, that is all. Oh, go already. I can't wait to see what you discover on Kyle. Just be sure to come and see me afterwards. And Geralt. Thank you. Так. Де тут вихід? О, я ж можу з нею поторгувати, так? Поки не пішла. Так, і нове завдання. Давайте його відмічу. Ага. Автоматично воно сюди не додається.
Ось. Мишача вежа. Чи вона мишача? Я не знаю. Селяни звелено просили чаровладницю. Знаєте, це в мене звичка з Songs of Conquest, ну вона чародійка. Кіра Мец зняти прокляття з острова Коломниці. Башні, чи вежі, яка на ньому міститься. Да, добре, вона ж це мені все і розказала. Що мене цікавило? Мене цікавила алхімія. Боже, я побачу, що мені не вистачає, і тут таки в неї і візьму. Танцюючу зірку, ніби як можу зробити. А, цей предмет вже є. Сон дракона. Бо ще не робила. А ще мені потрібно селітра багато. Купити в неї селітри максимум. Добре, прокляті. Масло від прокляті. Омела скінчилася. Чи в мене її не було? Аренарія. Аренарія і селітра. Just when I was starting to miss you. Bet the old witch who lived here left you a bunch of interesting sundries. She did indeed. I gather you'd like a look. Very much so. Так. Селітра. Всю. Аренарія. Всю. Не бачу в неї крушини, але я її сама можу знайти, позбирати. На чорта, проти звірів, чорна кров, проти гібридів, інсектоїдів, магічних потвор, проти вампірів. Ну, мені це ще ніби як не актуально. І продавати я нічого не буду, бо раптом мені щось знадобиться і не буде. Все. See you, Kira. Так, і... Тепер у мене і таке буде. Так, і... Отаке в мене буде. О, диви, покращений. От покращена отрута повішаного. 25 сили атаки проти людей, а так 10 сили атаки. Витрачатись чи не витрачатись? Ну, добре. Взагалі я цією отрутою не користуюсь, але раптом в мене якийсь сильний супротивник буде, і я для нього цю отруту ніби як прибережу. Так, мишина башня.
Сподіваюся, що ці точки мене приведуть як треба. Whoa! Відьмачок, вітаю, відповідь. Типовий японець? А який він типовий? Ну, привіт. Незвичний. Незвичний нік. Come on now. Женя, вітаю. Move it. Ну, я думаю, це ми в тебе можемо чекати таке проходження, ні? Я в тебе можу спитати, ну що, чекати? Come on. А, ось вони знову мені щось про швидкий перехід пишуть. Боже, хто тут? Утопці, потопельники. Вони мені щось написали про той швидкий перехід, а я знову це пропустила. Я бачу човен і сприймаю це як спосіб кудись дістатися безпосередньо по воді. От якщо я бачу дорожній знак, вказівник, так, це для того, щоб переміститися. Ну як це човен може бути для швидкого переміщення, не знаю. У мене немає такої асоціації. Я, певно, не навчилась цим користуватися, коли перші 2 рази грала в Відьмака. І, мабуть, не навчуся цього разу. Ну там, мабуть, щось... Where are you? Оце вона Almost there. трошки злякала. Splendid. I shall contact you again soon. Wait, this Xenovox. Can I contact you with it, or is it one way? One way only, I'm afraid. You'll have to trust my feminine intuition. Your what? My feminine intuition. Wonderful. О, тут вже хлопці зустрічають. Раз, два, три, 4. Значить 4. І мені ж до них, мені ж до них. Зараз я припаркуюсь. Так, вогник в мене з собою. Зберегтись. А, зараз не можна зберігатись. Geralt, А, are you on the Isle yet? Does the Xenovox work? Can you hear me? What? I can't hear. Great, broke already. Sheesh, short-lived this magic. What did you say? There's some interference. You must be very careful. вибухнуло. Я думала, це потопельники. Ой, ой. Опа! Хе-хе-хе, клас! Вони самі себе вбили. О, мені треба була крушина. Тут є? Крушина, крушина, тут хіба що я знайду інших монстрів, а не крушину. О, ні, там щось є. А ну. Ні, це не крушина, це... Знайти духів за допомогою магічного світильника. О, здається, я це коло трошки пам'ятаю. Тут якийсь ритуал.
чи будемо проводити, чи що. Нікого нема. Мені їх язики потрібні. А язиків тут нема. Тут якась червона точка, а може це щось під землею? Застряг. Так, а що ж воно там? Якась дивно дрібна червона точка. Що вона означає, я не знаю. Це не ворог. І не лут. Щось. Ні, це на мапі. Це не бруд. Я не знаю. Може воно потім себе якось проявить. Вау! Ви бачите, там якийсь прям плаває у повітрі. Хе-хе! Я не пам'ятаю таких багів, коли грала в старий відьмак. Ой, не туди, відьмак, що ти робиш? Відьмак, а ти можеш просто відбігти? Ти ж ти довго місишся? Вони там один одного переб'ють, поки я. Ой, це кумедно. Як то в них так виходить? Все, ми прийшли. О, що це таке? Це чи якісь мухи були, чи це бджоли? Ні, це, мабуть, не бджоли. Да, це якісь мухи, якісь шкідники. А ось і бджоли. Мені мед потрібен. Дайте меду. Мед.
Воно саме. Інколи так дивно себе поводять. Ці геральти ніби самі воюють. А! Хто тут застряг? Опа. Ого, довоювалась. Ні. Що у них тут по хатам? Дивіться. Воно йому по щиколотку десь. І він не може це сюди залізти. Треба стрибати. У мене така проблема схожа була в Dragon Age Inquisition, да, мабуть, в Інквізиції. Там теж якось ввели цю фішку, що можна стрибати, бо в першій частині точно не можна було стрибати, в другій, я, власне, не пам'ятаю, теж, здається, не можна було. А в третій частині вже можна було стрибати. І якось робили так, що стрибати доводилось постійно, бо отакі маленькі перешкоди, просто треба трошечки вище підняти ногу. Головна героїня, ну, ким би ти не грав, ким би ти не бігав із четвірки, ніхто не міг піднімати так ноги, постійно доводилося стрибати. От, це коли додають нову механіку, але не пропрацьовують. Я не знаю, чи міг Відьмак стрибати в попередніх іграх, але тут це так само відчувається, ніби ці стрибки досі не пропрацьовані. Це дивно. Бо в багатьох іграх, якщо перед персонажем якась невисока перешкода, то персонаж автоматично сам на неї залазить, переступає чи щось таке. Тобі не треба постійно ним керувати до дрібниць. Та й то дивно. Бо коли ви залазите на бордюр, наприклад, то ви ж не стрибаєте на нього. Просто трошки ногу вище підіймаєте. А тут ти мусиш застрибувати. Бо то все перешкода. Оте зелене, мабуть, те, що мені потрібно. Let's try Kira's lamp. А зараз отако. Тю. Я ж була обрала оцю лампу. І вона мене стоїть на... Да. They're onto us. They'll not let Graham in. Quiet, fool. Babylon and the noble himself will hear you. Nah, he sat his arse on silk pillows, likely be gobbling meat. We've no notion he's coming to tear him to shreds. Waist clear, lads. Adam! Ну, я так розумію, що це момент перед атакою на вежу. Блін, оте мені не подобається. Це баба ота? Коза така. А
А чого завжди баба? Чого не діди? Чи дід виглядав би не так ефектно? Looks like rain. Wonder what led them here. Hunger or greed? Millie, we gotta flee. Quick now. Millie. Millie, we gotta flee. Quick now. Ну, мабуть, мені час всередину. Так, дивно, там досі вікна горять. Peasants didn't come here to ask nicely. The place is full of rats, as many dead as alive. Think they're feeding on... Geralt, stop. You needn't be so detailed. Blood. Many must have died here. Я не пам'ятаю, що там може бути, але спускатись не хочеться. Якось воно. Where's that noble? Lying here, quiet as a mouse, head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant now, sloshing around in his own blood and shite. Be nothing noble about him. Too quick.
Where's that noble? Lying here, quiet as a mouse, head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant now, sloshing around in his own blood and shite. Be nothing noble about him. Too quick a death they gave him. Should have been made to suffer. Жабка, вітаю. He's not the end of it. Sons can suffer for склянку it, води. and the daughter. Але, скоріш за все, це я себе порухаю. Бо я не вмію так вправно стукати боженьки в стіни, щоб свого добитись. Скільки тут цих мух? Rich folk. Doubt I'll ever understand them. Keeping rats in cages like rabbits. Rich folk. Doubt I'll ever understand them. Keeping rats in cages like rabbits. Let him out, maybe? Like to die of hunger if we leave him there. I'd sooner burn the vermin. Releasing him's not like to bring no good. Imagine the harm they'd do if they swam back to the village. Swam? Rats? How do you figure they'd do that? You needn't fret for him. Clever little bastards. Clever than you. They seem sluggish to you. Got the mange, maybe? Oh, and that stench! За це ще й досвід дають. Я чи не те дивлюсь, чи якось не так дивлюсь. Чекай, ну щось тут є. І щось я не дослухала. Може це на горі? Where's that noble? Lying here, quiet as a mouse, head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant now, sloshing around in his own blood and shite. Be nothing noble about him. Too quick a death they gave him. Should have been made to suffer. He's not the end of it. Sons can suffer for him, and the daughter. To the top! Don't start, Annabelle. Back to your craft. Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again. That simpleton turned your head, but one Graham hardly makes the rest courtly, one and all. My lord, peasants. They're through the door in the tower. Куди вона пішла? Gold! Gold! Piles of it! Oh, won't do the dead any good now, will it? Strange it's still here. The noble died a time ago. Who's that? Show yourself. Anyone there? Who are you?
are you? Have you got to the laboratory at the top of the tower yet? I'm at the top. Nothing here that looks like a laboratory. Then you've not reached the highest level. Look for a passage. Someone dragged something across the floor, or dragged it from one wall to the other, repeatedly. Someone dragged something across the floor, or dragged it from one wall to the other, repeatedly. Може тут треба правильна послідовність? Не знаю. Де ж має бути якийсь натяк? О. Looks like a laboratory. Pretty well equipped, too. Частина друга. Частину першу ще треба знайти. Щоденник чародія Олександера. Саме так. Добре, не якогось звичайного Олександра, а Олександера. Частина друга. День 346. Ніколи не любив пацюків. І справа скоріш не в непристойних чи не в непристойності їх хвостиків, та в їх живому, занепокоєному розумі. Тріпочучому? Ні-ні-ні. Дуже невгамовному розумі. Може так. Здається, вони завжди слухають, якщо хтось впевнений, що говорить сам до себе. І що ще гірше, схоже, вони розуміють. Декілька днів тому я спіймав себе на тому, що розмовляв з одним з пацюків, особливо крупним, чорним. Самець, мабуть, так і буде, я не знаю, з відірваним вухом. Спершу мене охопив страх, що моя поведінка є першою ознакою хвороби. Та це, зрозуміло, було неможливо, оскільки я укріпив імунітет могутнім заклинанням. Пізніше я зробив висновок, що це був абсолютно природній рефлекс, від якого важко позбавитись навіть найбільш вченим з нас. Ми всі любимо, коли нас слухають. Я відсадив чорного пацюка в окрему клітку. Так він зможе з одного боку, як і раніше, приймати участь у тестах, а з іншого складе мені компанію і буде спостерігати. Я помітив, скільки зосереджено він дивиться на клітки з зараження, так, мабуть, і буде, зараженими пацюками. Особливо з особами,
особами. Блін, що? Які ж особи? З особинами, ось, на останній стадії хвороби. Дуже цікаво. Про кращу компанію я і мріяти не міг. Сират уникає лабораторії і доручив дочці триматися від мене подалі. Спершу я гадав, що він боїться скандалу і непристойних чуток. Таке. А все, зараз я собі перекладу. Як воно буде? Кого він там пасе отим опасінням? Я не знаю просто точно перекладу. Може, а, ні, це російське слово. Ну, зараз. Побоювання. Ну, добре, побоюється. Боїться. Добре, хай буде. Що в нього є побоювання, що його побоювання було досить безглуздим. Однак він пояснив, що Анабель завжди відрізнялася ніжною психікою, психічною конституцією і спостереження за хворобою занадто би її засмутило. Селяни, які приймають участь у дослідженнях, перестали зі мною розмовляти. Не знаю, що вони намагаються довести подібною демонстрацією. І в будь-якому випадку співбесідники з них були б сумнівними. Окрім того, лишається вона, та я усіляко намагаюся уникнути, обмежити свої з нею контакти. Вона з великої букви. День 362. Мій чорний пацюк помер. Сьогодні я знайшов його, згорнувшимся у клітці. Можна було б припустити, що він випадково заразився, та при розтині я не виявив ніяких слідів хвороби. Окрім того, він отримав чудовий корм. Дивно, з медичної точки зору його смерть не пояснювана. Що маю визнати, дуже нервує мене як вченого. Втім, як вже мовилось, я не люблю пацюків. Але ж все ж таки йому неприємно, що це його друг пацюк помер. Experimenting on humans. Never would have gotten away with it if the Conclave were still in charge. Ліхтарик? Да. Так і є. Він нам тут дзвенить весь стрім. Мрява. Спустилася. Why did you leave? You claimed to love me. I'm cold. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? Don't be afraid. I want to lift the curse that grips this island. Your turn to tell me who you are. The other ghosts, they couldn't see me. I'm special. Always was. The rare beauty. The Lord's daughter. These lands, as far as the eye can see, were ours. My family and I, we hid in the Major's Tower to await the war's end, the end of hard times. It was not to be forever. Mage who lived here. Who was he? Alexander? I hardly knew him. He spent most of his time locked away in this tower. He's dead too, you know. They're all dead. Mountains of corpses, yet I stand here alone, all alone. They've all abandoned me. Even he who promised me everlasting love. You will abandon me as well. If I can lift the curse,
You yourself will be free to leave. Tell me what happened here. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? No! They came to rob and kill. They thought us rich, believed we'd stowed ourselves away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Too little to share with those who came. They slaughtered everyone. I heard my father cry out, but the mage told me not to reveal myself or let anyone in. He gave me a potion. If I was discovered, I was to drink it. He said everything would be all right. What happened then? Fear. Terrible fear. I feared the men who approached, but I also feared the potion, drinking it. Didn't trust the mage? In the village, they claimed he meddled in disease. Not curing it, but causing it. They said he lured rats into the tower, infected them with the Catriona. Only rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. And then I heard him. My beloved Graham. He called to me. I opened the door for him, but others rushed in. They lunged at me and... Your beloved failed to save you. Why? There were too many. Leave her be, he shouted. He grabbed at them, tried to stop them. They just laughed. Did they hurt you? They gripped my arms, tore at my dress. I managed to free myself and drink the potion, and then... nothing. Poisoned. That how you died? No, for I later awoke. I was alone, it was dark. Only there were rats everywhere. Dozens. Hundreds. And I couldn't move. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. They were everywhere. All over me like insects. My face, my hands. I felt them rip open my skin, then crawl into my stomach. They tore me apart, and I could not even scream. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place? You weren't the last to die on this island. Found a fresh corpse in the tower. The island's a dangerous place. Folks should not venture here. I too wish to leave. The dead man. Looked like a monster had attacked him, recently. The tower home to anything else? How am I to know? There's lots of wraiths here. I hear them whispering every night. Not talking about ghosts. A monster who hunts here. You must have noticed something. I don't know. I've noticed naught. Why do you ask? Why must you press me so? You're to be my savior, not my tormentor. Can you talk to the island's other specters? No, I'm alone here. The others, they flee when they see me. I know not why. You do not fear me, do you? No. Used to dealing with ghosts. Though, gotta admit, there's something about you. You're different. How can I help you? A curse born of hatred binds me to this place. Only love's power can hope to lift it. But who could love a wraith? And your beloved, he dead too? Grail? No, he lives. I would know if he died. But he fled and abandoned me. Left me here all alone. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the isle. Your beloved, who is he? A noble son? No, a poor fisherman. My father objected, strongly. He did not see us together. I miss him so. Each night I walk to the island shore to gaze upon the village. Does he remember me still?
Said before you can't leave the tower. Did I? You must have misheard. I don't think so. I don't know anymore. It's all a nightmare to me. As I see it, you're the curse's focus. The other ghosts on the island, their auras aren't nearly as strong as yours. My medallion started pulsating as soon as we started talking. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. You could be right. My fate is tied to the Isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands. It could be your blood ties to the land, the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest should lift it. I loved him. I'm prepared to forgive him. But I must know that he regrets what he did. Take my bones to him. He must bury them. This will be our farewell. Will you speak to him? Will you do this for me? Really hope I can help. Need to look around first. Whatever for? Not in the tower, but bones and rats. Don't leave me with them again. I'll come back for you, you can be sure. Very well, but come back soon. Don't keep me waiting. Як же тут темно. When will this nightmare end? О. О, а це перша частина. Alone. All have left me. Щоденника того Олександра. 237-й день. Нові результати експериментів слід, як і раніше, вважати ненадійними. І біда не в методах, а в невірному і підступному матеріалі. Який підступний матеріал, з яким я вимушений працювати. Не дивлячись на всі мої запевняння, Всерат так і не зміг надати мені хоч скільки-небудь здорових особин для тестів. Більшість піддослідних голодні і налякані, а притягли їх до мене прямо з темниці. Я витрачаю багато часу на те, щоб відмити їх і позбавити від вошів перед тим, щоб хоча б запустити в лабораторію. Як запустити? Стерильність перед усім. Як доказала Марті Содерген в своїй маловідомій роботі, ставлення пацієнта може виявитися можна значно вплинути на хід битви з хворобою. На жаль, добровольці, яких мені надають, не проявляють не те, що ентузіазму, та й взагалі найменшого розуміння того, в наскільки достойних дослідженнях їм довелося гідних приймати участь. Більш того, схоже, вони впевнені, що дослідження мої – це лише частина їх покарання. Я поганий оратор, та все ж я намагався декілька разів упевнити їх в тому, що вони вносять свою лепту в боротьбу з одною з найбільших хвороб, які мучають людство. В мене склалося чітке переконання, що вони мало що зрозуміли з моїх розповідей. Втім, можливо, зацепеніння було просто проявом ранньої стадії хвороби. Зрозуміло,
Звісно, неможливо добитися успіху без значних жертв. Більшості з них доведеться покласти свої пусті життя на вівтар науки. Та я готовий на це піти. Отак от. Все заради науки. Знайома тут якась ситуація. Ну, він хоче врятувати всіх інших. І тут When will this nightmare end? ідуть в хід бранці. А чому не бранці в темниці? Я не знаю, може це якісь злочинці, чи я не знаю. Ух ти! Чи то захід сонця? Да, захід. Kept in there until the end. What a shitty way to die. Додатково знайти духів за допомогою магічного світильника. І як я їх знайду? А ще відьмак Геральт так повільно ходить з цим світильником. А без світильника дуже темно. Alone. All have left me. Ну, мабуть, мені треба спробувати потрапити в ту кімнату, яка була весь час закрита на першому поверсі. Може, в цьому якась розгадка, там якісь духи. Я не знаю. Де це було? Ще нижче. Боже, яка темрява. Що тут зачинено? От що там зачинено? А коли там буде відчинено? Нащо робити взагалі двері і зачиняти їх? Так, слухай, це я, мабуть, на вулиці ще не все зробила. What's with the door? You wish to leave, as Graham did. Ну ти What do you даєш. want? No more lies, no more deceit. You will stay here for all time. You will never leave. Яка ж ти малахольна. Ти мене взагалі тут закрила, та я просто, блін, додаткові штуки якісь шукала. Ой-ой. Зараз чекай. Gotta catch them. Куди вона ділась? Зникла кудись. І двері тепер відчиняються. Так, ну я розумію, що в нас тепер не... Ти. Ні, мені так і не подобається. Я хотіла єйного коханого привезти. Почекайте. Це яка зараз годинка? 17:17. Завантаження. Контрольна точка. 17:02. О, Боже. А оце може автозбереження. While searching for the witch Ciri Сподіваюсь. quarreled with, Geralt ran into an old friend, Kira Metz. Sorceress told the Witcher about a masked mage. Як я оце не люблю. Досі не поправили. Серйозно? When Як will this це може nightmare подобатися? end? Знайти духів за допомогою магічного світильника. Мені не вдалося знайти духів. Може, я їх не там шукала? Alone. All have left me. Ну, добре. Добре, йди. Давай. Що тут на мапі? Духи, духи.
Духи, щоб знайти духів, це додатково. Це мені треба ще по тої коломниці побігати. А як я вийду, то в мене активується бій з нею. А я ж саме що хотіла допомогти їй. Will you help me now? You promised not to leave me here. Добре. Fine, I'll talk to Graham. Where will I find him? He lives in the village on the lakeshore, yet... What if he's forgotten me? If he loved you, he'll remember and want to help. He said he would always love me. Go to him. Make haste, please. Віднести залишки. А де я залишки знайду? Чи вона мені їх вже дала? Мабуть. Світло на вулиці. А я мушу у пітьмі бігати. І тут все ще закрите. Ви бачите, якісь чарівні двері. Оп. А, і ще я не додивилася, отут якийсь ролик. О. Millie, we gotta flee. Quick now. Millie. Millie, what's with you? I don't know. So what? Burning. Ah! What? No. No, stay back. Don't leave me. Так, віднести залишки. А, як далеко їх нести, ці залишки? О, в село, в якому я ще не була. Але кажуть, що прямо по курсу є човник. Зараз пошукаю човника. От так. Ой, скоріш, бо на мене зараз нападуть. Ой, як булькає під водою. I told you, I don't want to see no one. You've got to! Just leave me be. I want to talk. You deaf, damn it! I told you. Who are you? I've been to the island. I know what happened there. What do you want of me? Want to talk to you about Annabelle. Annabelle? What can you know about her? I met her. Talked to her. Annabelle's dead. Drank poison. And I couldn't save her.
Did you love her? Something mad. Loved her so deep I believed we'd come through, believed we'd be together. Of course, it was not to her father's liking. His daughter and a plain lout. What happened on Fyke Isle? You gotta tell me. 'Twere Millie, Finch and Faulkner. They rallied the men, all roughs, to go to the Isle, take back what was ours from the noble. They knew I was known at the tower, that the Lord's servants would open the gate for me since I sold them fish. They forced you to go with them? No, I saw my chance in it. For Annabelle and me to flee. But it all spun in a chaos. Our boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. 'Twas then she drank the poison. Mage must have gave it her. I ran out the tower, hollering that I wanted to die, cursing them all to hell. Don't force me to speak of it. No more, please. Said you were hollering as you fled the tower, the island. What exactly did you say? I don't remember. I wanted them to pay for what they'd done to her. Might have cursed them. There's a powerful magic aura on Fyke Isle. Passions, evil intent, strong emotions of any kind can activate it. Your words could be the curse's source. She took the poison because of them. It wasn't poison. Annabelle drank a strong sleeping potion. Mage wanted to protect her, make it look like she was dead. Convinced everyone. That means... is she... You said you spoke to her? Spoke to her ghost. By the time she awoke, tower was full of cold corpses. And rats. She was warm meat. Rats ate her alive. You mean... she was alive the whole time? But... can't be. She was cold all through like a corpse. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... It's not your fault. No guilt in not knowing, and you couldn't know it wasn't poison she drank. Gods, what have I done? If I had stayed behind to bury her, I didn't notice she was alive. It might have ended different, ended well. If you'd stayed on the island, I doubt you'd have survived. I'd take death over leaving her to the rats like that. But there's naught I can do about it now. Wrong on that count. Annabelle needs you. Her soul will only find peace if you help her. But what can I do? It's too late. Bury her bones. Annabelle should be laid to rest by one who loved her. It's the only way to lift the curse that holds Fyke Isle. Those are... her bones? Yes. Give them here. And leave me be. Оу, новий рівень. Я дивлюсь, у нього там прямо вівтар. Він... ці Анабелі, видно, молиться чи... я не знаю, балакає з нею. Блін, не можу підійти! A girl and plated flowers. Looks like a small shrine. Да. Прокляття знято. Оце так і це все просто? Dead. Ghost. She's a pesta, and now she's free. Ну, він більше не живе, не мучиться. І дивіться до нього, зразу ці пацюки приїхали, прибігли, приплили. От, а прокляття знято, ну, він же частково несе провину за те, що з нею трапилося, то отримав по заслугам. Знаєте, це як якась карма його дістала з того світу.
Так, а ну дивіться, як тут дійти до навчання персонажа, книги, ремесло, бестіарій. Бестіарій. Оце десь тут. Ворова діва. Так, хворі марили щось про прикриту якусь, я не знаю, парша, може це якась тюль, я не знаю, тонкою тканиною і лишаями жінки, про жінку, довкола якої бігали скажені пацюки. Вони заспокоювались тільки після того, як їм давали екстракт белени, що воно таке, з маком. Ну, якихось потужних галюциногенів давали, заспокійливих. Згідно з деякими переказами, в місцях, охоплених епідеміями, іноді з'являвся дух з виду, який нагадував тяжкохвору жінку з гниючим... Ні, чекайте. Розпад. Ні, це не те. Розкладаючимся тілом? Ні, не знаю. Чекайте. Так воно ніби розкладається, як стілець складний. Так. Щас я перекладу. Оце, да, розкладання, так і є. Розпад, розкладання. Тобто я правильно переклала, але, знаєте, розкладаючимся тілом. Це трошки інакший сенс статті. З тілом, що розкладається, чи тліє, може. Може краще в цьому випадку сказати з гниючим тілом. Тілом, що гниє, яку супроводжує свита пацюків. Невідомо, чи розносять ці пацюки заразу, чи просто тягнуться до неї, як метелики до світла. Але вони абсолютно точно насолоджуються спричиненням болі і страждань людськими, а також людськими стогонами та криками. Багато хто сумнівається в самому існуванні морових дів, або ж песте. Це якою мовою? І як його тоді прочитати? Ну, неважливо. Існує лише 2 задокументованих свідчення про зустріч з такими істотами. І обидва рази цих істот бачили під час епідемії. Як слідує з їх назв, ці духи завжди мають жіноче обличчя, хоча невідомо, в чому причина такого положення речей. Кажуть, що як і в випадку з іншими привидами, які виникнення морових дів викликається потужним емоційним вантажем обличчя чи особистості, чи істоти, пов'язаної з довгою і виключно мучительною хворобою. Так, мабуть, так і є. Про прийоми бою з моровими дівами. Діва. Знаєте, це трошки інше значення. Оу. Діва, але ж так і перекладають. Ну добре, діва. Я собі думаю про дів, я про якихось поп-виконавець чи ще щось таке. А це морова діва. То поп-діва, це морова. Поп-діва у світі морових нещасть. Отженьки, про що там далі?
Відомо мало, однак можна припустити, що вона володіє багатько рисами, які властиві чи питомі іншим привидам. І небезпека, яку вона собою являє, ймовірно, значна, хоча відьмачий імунітет повинен принаймні захистити від хвороби, яку переносить привид, чи щось таке. Цікаво. Ну, я про те, що про цей випадок. Якщо б ти зразу вбив цю морову діву, це найпростіший вихід. Ну, тобто ти її зразу вбиваєш, це ніби як автоматом знімає прокляття. Просто побився, знаєте, черговий бос, не бос. Я, здається, колись її вбивала навіть. От, і, ну, на тому все. Оці туманники прикольні, мені подобається, як вони виглядають. І, ну, вміння у них теж цікаві. То це було б дуже просто. А так, у вас є можливість трошки під іншим кутом на цю історію подивитися, трошки більше інформації дізнатися, і таким чином мені до Кейри треба йти. О, до речі, спробувати, може, це переміщення? А що треба? Є? Ні, вставай! Вставай! Треба затиснути, може? Як вони казали? Ні, мабуть, можна сісти в човен. І де та Кіра? Тут вже нема човна. Так не цікаво. Не знаю, як переміщатися з тими човнами, але коли я вже тут, то піду подивлюся, може тут в гвинт є з ким пограти в цьому селищі. Та й, мабуть, пішки звідси доїду. Це ж не дуже далеко, правда? Ну так, відносно. Ні, нормально. От, тому з одного боку це сумна кінцівка у цьому квесті, з іншого боку цікаво. Хтось може подумати, що вона легша, ніж, наприклад, бій з моровою тіткою, тому що тобі ж не довелося битися, ти ж просто так наклікала діалоги і все саме порішалося. Може, я таким чином навіть лут якогось лута себе позбавила. Можливо, є і така штука, я не знаю. Ну. Стас, вітаю. Макс, ну в нас кажуть, впав батько з гори, чорт його бери. Ну, десь так, да. Щоб переміщатися човником, є знак порт на мапі? Серйозно? Що я вночі ніколи не бачила. Значок порту? Ну, човники це, мабуть, не значок порту, да? А що ж значок порту? Дідько його знає. Я не знаю. У мене нема такого значка. Так, я у селі Рудики. Чи Рудник, чи Рудики. Дядько, здрасте. Build your boats in pine wood? Of course not. Чекай, він здається, some pine so I'd make her a cradle. Boat business not booming? Not well at all. Ain't no fish. Це ж один із класних гравців, здається. Heard you're a good boatwright. And an even Це better буде card player. прикольно. Wanna play? Давай. Always ready for a round. Головне, щоб борода не встигла відрости, поки я тут
буду грати у Він. Так, в мене з'явився Шелдон, ну не Купер. Але ж це я його, мабуть, і викинула з своєї колоди. Так, починаємо. Нільфгард. Боюся. Так, що тут у мене є? Мороз. Це може бути корисним. Ясне небо обов'язково. Я, мабуть, когось заміню. О, Боже! 2 ясних неба – це занадто. Ну, нормально. Опудало – це завжди корисна карта. Я її люблю лишати. Ну, почнемо з ближніх. А мороз це я, видно, лишу на наступний раунд. Щось я собі понавибирала. Не всі маркери ввімкнені? Та наче всі. Ну, зараз ще подивлюсь. Він такий самий, з морозцем? Який ти хитрющий. Слухай, то я тобі це саме влаштую. На. Я ж хочу дивитися, що ти будеш робити. Він спасував. Ото ти дурне. Ну, добре. Перший раунд тоді за мною, хоча в мене лишилося менше карт. Набагато менше карт. І в мене немає ясного неба. А він може мені знову влаштувати підставу. Козел. Так, ну нічого, є в мене пара ідей. Так, хоп. Угу. Чудовисько! Він хоче мене підставити. Мені трохи лячно, чим це все закінчиться. Це так, не знаю, на майбутнє, що ли? Чи що? Що ти забер? Ах, ти ще когось будеш відновлювати? Що ти, морозець будеш кликати, чи що? Слухайте, а в мене зараз менше. Тобто, якщо я зараз спасую... Блін. Спробуємо так. Ну, гаразд. Козел. Пасую.
собі, підтягнувши карту. І ще й забрав одну. Я дуже швидко, я не побачила, яку він забрав. Мабуть, якусь потужну. Блін. Ну, в мене вся надія на мою комбінацію. Я сподіваюся, що в нього вже немає нічого хорошого. Ах ти ж козел, козлисько! Припини! Досить! Це моя перемога! Клас! Rules say the card's mine. Oi, 'tis indeed. Чудово. Believe you're good enough to try your Це luck against хороше Paddy. Folk завершення laugh at him будь-якого. because he's young and a bit dim, but word is, he weren't afraid to beat the Baron himself. Це найкраще лєтесь гулєта. Beat me wench once. We're off. Найкраще закінчення будь-якого бою чи не бою з босом. На всі випадки життя. А ще я знаю, тут є, мабуть, має бути якийсь торговець. І я з ним поторгую, бо він торговець. Ні, нема тут такого. І коли вже так, то може в нього є карточки якісь на продаж. О, диви. Дядьки тут. Barbarians. Esse yonder ain't et maker. Що, тут немає з ким поторгувати? Як це так? Це... Да, тільки покращення. Або я не дійшла до самого села. Спробуємо. Що? Ні, ну диви. Я ж так пройшла, я обійшла все село. Село це 3 хати та й все. Нема тут з ким торгувати, а значить і нема додатково з ким грати. Тільки з човнарем. Знак порту як тризуб виглядає. Да. Так, щось там продуктами платять за щось. Попередження. Люди добрі, поїхав торгувати добро. Ні, це солдати купують, нічого не захотіли купувати. І з злістю весь товар побили. І мене віддухопелили так, що світу білого не побачив. Нехай же моя біда, бідонька, буде вам уроком. І тримайтесь подалі від вронниць. Добренько. Попередження від нельгарців. Люди добрі. Побували в мене нельгарці. Та й сказали ж сповістити усіх, що за допомогою риданському війську будуть вішати. Чого? Того, хто в нашому селі риданців не... Того, що в нашому селі риданців не бачили з часів короля Медела, вони і слухати не хотіли. Тому вішаю папірець з цим попередженням, щоб кожен знав, як та й чого старостам. Потрібна нова статуя. Молнія вдарила, блискавка. Втрапила, в статую господарочок, які стояли біля річки, і спопилила їх вщент. Потрібно вирізати нову і поставити, інакше наші покровительки розгніваються, кому боги талант дали, нехай беруться за зубило і вирізають. Сповіщаю, що імператорській армії потрібна людина, яка знається на тутешніх місцях, мисливець, чи слідопит, чи який зможе відшукати зниклий патруль. Це мої
детальніше почитаємо, коли будемо виконувати. Нікому не слово про те, що було на коломниці. Хто буде язиком теліпати, той і пошкодує. Да, тут у них... Це ж, мабуть, у ті хлопці таке понаписували. Ну, як це тут нема з ким поторгувати? Так, значить, кажете, що тут на мапі має бути значок порту. У мене, бачите, ось внизу написано, що в мене обрані всі маркери. У мене тільки корчмарі не відображаються. Слухайте, а продавців ви такі відображаєте. Отак. А корчмарів в мене не від... Ні, ну і корчмарів відображайте, добре. Я вже передумала. Вже мені треба. Та й все. І, як бачите, в списку всього є тин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Немає варіанту з портом. За замовчуванням. Немає варіанту з портом. Ну, тризубці якісь, оці тризуби, да, які ви кажете, загальне. Нема. Завдання. Нема. Дослідження. Нема. Торговці, ремесло. Ремесленники, так і буде, не знаю. Нема. Бачите? Ну, як навіть в розділі все немає, то немає. Може, то у вас якесь було про швидке пересування. Коли я залазила у човен. Але я ж такий, ой, я не буду швидко пересуватись, та й закрила його, та й не почитала. А тепер, може, б мені та інформація згодилась, все, вже кіт утік. Поїзд уїхав, потяг. Ну, не знаю, чому в мене було. Нема людей, тому що ніч. Та хіба ж так буває? Ой, дивіться, вовки бігають. Ой, а в мене там не... почекай! За дубцю вхопив. Ну, ні, хіба ж вночі не можна торгувати? Впевнена, що то не проблема. Давайте так. Я тут помедитую. Хай тільки спробують не з'явитись. Медитація до світанку. А от в 6 ранку вже, мабуть, ну в селі люди рано просто прокидаються. Медитація. У мене зараз борода вже відросте. Я ж до Кіри йду. Я, ну ти подивись. Справа в тімі, правда ж? Тут як в Скайрімі виявляється. Реалізм. I might. Ого, там ще й він там можна грати. Спочатку товари. Wouldn't mind a look at your stock. Ого, 70? Так, я купую. Клас. Так, а тобі що продам? Я мені продавати не бачу. Насправді, в мене все таке, що треба по спеціалізованим магазинам бігати, вишукувати. Я думала, що в нього картки є. Значить, просто граємо. Wouldn't mind a few rounds of cards. Він на обличчі, наче один в один. Як отой хлопець, який помер від морової діви. Гавані, розкидані території півночі і працюють як точки швидкого переміщення. Щоб відкрити точку, потрібно попередньо дістатися до цього місця своїм ходом. Або прочитати особливі книги путівники, так? Ось що він пише по цьому. З цього приводу. Дякую.
Ну, видно, я ще ніде так не бувала, щоб туди можна було стрибнути. Оце зміню. Я собі помріяла. Помріяла, що мені дадуть ось таку карточку ще одну. До комплекту. Може, цього разу пощастить. Ану. Ні. Диви, який посувач. А в мене карток більше. Ну, добре. Ой. Об'ява про те, що хід противника висить довше, ніж ходить сам противник. Я оце ненавиджу карткові ігри за довгу анімацію. Тобто в картковій грі там анімація, звісно, швидше, ніж як тут. Але теж трохи бісить. Постійно хочеться сказати, давай вже до діла. Останній козир. Я вже думаю, що він таке не переб'є, мабуть. Хіба що в нього там якась погодна карта. Красиво. Карточку. Чудово. Так, ну все. На коника і до Кіри. I asked her, how do I get my lush to use his head? How? So, she gives me an amulet, says it'll quench his thirst. And? Did it? Next day, he traded it for a jug of punch. Нема в наявності. Десь плотви нема в наявності. Я її покликала і тиша. Іду з села.
ruffians to a man. Looters, whoresons all. Максифман 120. На підтримку. О, підтримка. Макс, дякую за підтримку. Тримай! Geralt, just when I was starting to miss you. Tell me more about this mage from the Isle. Were you two close? Never expected you'd take such an interest in my private life. More interested to know if you bonded as fellow magic practitioners. Oh, we had little in common in that arena. Oh, Alexander was one of those anxious experimenters, forever short on sleep. The kind that thinks perfect happiness is an isolated tower and a full set of vials and alembics. Fyke Isle's free of its curse. And you withheld this news until now? Why? I gave you a Xenovox. But the curse, what was its source? The dark spell clung to the spirit of Annabelle, the Lord's daughter. To free her and the Isle, Graham, her beloved, had to help me. So it ended well. I lifted the curse, so the island's clear. Annabelle's soul is free. Thing is, turned out she's a pesta. Graham's dead. And you failed to notice? You're losing your touch. Be that as it may, Fyke Isle is free of its curse. That's important. I'm almost inclined to say good work. One thing's bothering me. What? Annabelle said Alexander was studying diseases. She mentioned Catriona. You knew this? All the mages knew about it. Alexander was a highly regarded epidemiologist. I would have given anything for an opportunity to study his notes, but he guarded them jealously. The lamp. What do you want to do with it? As I said, you may keep it. I don't believe I shall need it anymore, given the Isle's been cleansed. I actually regret not going there with you. Perhaps we can make up for that lost time now. All right. Time I was on my way. Perhaps you'd stay just a bit longer? There's one small favor you might yet do for me. What is it? I put in an order for a few substances from Novigrad. The trader was due to be here yesterday, but has yet to arrive. Could you see what happened? The package is rather important to me. Why not? If he was coming here from Novigrad, he must have passed through Blackbow. I'll check the area. Thank you. I shall be ever so grateful. Так, ну, малюсеньке прохання бути наступного разу. Так, і я думаю, що після того малюсісюсінького завдання. Ask a service of the я Witcher, думаю... the Pella must. A witcherly service, that's to say. Та Тараса! What do you need? Tell me. Треба A буде ще man якесь who замовлення fears зробити. no evil, the Pella needs. Forefathers' Eve is nigh. We've rites to conduct. Wandering souls to emerge. Damned souls, too. We've the circle to protect from these wretches. Всім потрібен відьмак. What'll I get out of it? Witches do naught for free. This the Pella knows. Not to fear. How to reward one for their aid. This too the Pella knows. Він зі мною козячим сиром не розрахується. Це смачна штука, цей козячий сир.
В чому сенс? Why hold the ritual at all? At times men die choking with regret. At times death takes them before they've tasted any bitterness in life. These poor souls, unfulfilled, cannot leave this vale of tears. Their spirits wander midst the living, must be judged, sent on their way. This we do on Forefathers' Eve. Я, може, погано чую, але мені здається, він називається Forefathers' Eve. Вечір чи передвечір 4 батьків, чи щось таке. Ну, чи може це я так на слух не дуже. Часто люди кажуть щось одне, я чую щось інше, навіть на своїй мові. От, тому я думаю, якщо це, наприклад, вечір 4 батьків, ла-ла-ла, то хто такі ці дяди і при чому вони тут? Як цю локалізацію зрозуміти? Не знаю. Ну добре, я тобі допоможу. Seems like you could use a witcher, so yeah, I'll help. You'd not refuse, the Pell on you. The time's come to gather the folk. Диви, який довольний. Across the lake we must journey, to Fyke Isle. There in the circle of stones we shall meet. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight at midnight. Ні, tonight ніяк, мені треба харчі шукати для цієї пані. Ну добре, наступного разу подядаєм, подядькаємо, а потім будемо шукати харчі для Кіри, тому що потім ці харчі треба буде з'їсти. Знаєте, така фішка є, можна рятувати людей від чудовиськ, а можна рятувати їжу, аби вона не зіпсувалась. Тому наступного разу будемо рятувати їжу. Отак, коли цей наступний раз буде? Та на наступному тижні. Звісно, так. Добресенько. Так. Що ми збережемося? Оце збереження. В ручному режимі. Все. Гарних вам вихідних. Ми з вами ще зустрінемось. Відпочивайте і бувайте.